Це мені подарила. Ти сидів в ресторані, смотри, які красиві, да? А да, я поділюся. Здравствуйте ще раз. Необычні. Це ж треба стільки хімії в них усунути, щоб вони такого цвіту були. Ну як красиво все-таки. Ну, говорят, что это воду окрашивают как-то. Воду, вот они... да, и это. Ну так красиво же. Так и тут они дивятся синие. Я думала, это я сидел в ресторане, у меня зрительница вышла. Да? И работает в этом, по соседству цветочный магазин. Вчера, да, только что. Только что. Красиво. Да. На, то тебе носила, это тебе, сынок, прощай. А пахнуть тюльпанами. Пахнуть, да? Да, оті що серветки жовтенькі, понюхай. Пахнуть? Да, запахи. Телефон. Телефон, да. Небось, Надя. Да. Алло. Та нічого. Де ви, що ви? А на чого не приїхала? Вона вчора жалувалась, що... Каже, що Маріна мене налякала, сама не приїхала, каже, і я не приїхала із-за неї. А що їй робити? Ми раніше договарювалися, вона каже, Пасху я покажу. Маріна ж казала, що приїде. Їсти не буду, не приїду, а чого тіліпатися? Чого тіліпатися? Ну, вона хотіла яйця посвятити. Ага, яйця ми а з тобою... А там нема, кончилися в Полтавській області. Яйця їхати у Дніпро святить. Хоч не смішить, хай, бо будуть сміятися з нею. Мам, не посвятить, вона хотіла цокнутися яйцями, хто кого побідить. Причина цокатися. Здрасте. Я пушку розумію. Що? Який у тебе сахар сьогодні? 7,9. Ні, 7,8 ти мені сказала. Ні, 9, по-моєму, записано. То я, може, ошиблася. Или 7,8, ну 7,9 это конец. Мені позвонила, ти сказала 7,8. Ну, значить, 7,8. Хороший сахар. Ну, і вчора... Так я не могла, я 4 пластини спортила, я не могла взяти. Поэтому я не писала. І таке буває часто і густо. Я ж не железна, в мене пальці одні. Та ну, понятно. Я ж не попадаю в ті самі дирочки нові, то їх і не видно. А тут би вже чорні були наконечники оці. Фаланги оці послідні. Тобі треба договоритися, пойти. А, кстати, завтра на масаж йдемо. На масаж. На скільки, синок? На час з чим-то я, по-моєму, на два з чим-то ти. І ще дай номер телефона, ото, щоб підуть свої почистити. Зіна буде коло мене, я заплачу. Я буду з нею, хай прийде, почистити. А треба узнати, да, я забув вже. Забув вже. А телефона немає. Дай номер телефона, я позвоню, вона прийде з нею, побуду і почисти. Бо в неї там вже сильно товсто наросло. Ногтики, вона як почиста, як у младенця. От верх вас знімає, остаються мої собственні. А то наростає. Так то грибок. А? То грибок у неї. Може, ну вже пройшло місяць. Не може, а грибок. Вона, мабуть, як 3 місяці пройшло. Та більше. А може й більше. Ну хай я вважаю 3. А їх хоча б 3-4 рази на год треба чистити. Ну, будуть... Я сьогодні подивилась, у неї товсто наросло, да, так там. І воно товсто больно, на камушок станеш, воно теж пече. Слышиш, досилі сам позвони, а я прийду з нею побуду, щоб ти зайнятий. Да, ти підеш, скажеш, скільки платить, я заплачу, да, поки день я не кончилось, таке, що треба. Бо вона каже, що болить під душі. Вона взяла 3 пластинки таблеток, 278 рублів. Пластинки, не коробки. А воно ж швидко кончається. І купила на 400 рублів. 3-4 огірка, 6 ківі вона взяла. Ківі вчора можна. Ківі. А для чого ти ківі береш? А не взяла. Воно тобі треба. Я бука не їм, а я киви. Киви, киви. До киви їдь. Ото лисо. Киви, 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 киви. Все треба і фрукти. От уже Люба фрукти. Зіна, купляєте киви собі? Ні, я не купляю. У мене немає. Зіна, купляєте яблоки, киви без кінця? Зіна бере яблоки іноді. Чого ти? Яблоки, банани бере іноді. Я не кажу кожен день. Ну, дозволяє, а як же? Ну, Зіни, діабета нема. Я їй сказала, що в нас же різне состояние здоров'я. У кожного своє. Ну, як не поніма.
Вчора ж були на ігрені. Свята купила м'ясо, а видно кнурятина. А я то колись сало таке купила. Вонюче, на сковородці жарить, да. А воно не жариться, воно сварачується. Погане, да. А я ж не пробую. А я вчора хотіла в тебе спросити, ми ж думали, ти там сидим, що ти вийдеш. Сидим, а вийшли ми без 10-2. Приходю, світ горить на кухні, а Зіна каже, в тебе, мабуть, Самвельчик, там і на кухні, каже, там вона бачить з дому. Приходю, включений світ на кухні. У комнаті, а глянула, кросовок нема, самовки нема. А що я должен там бути? Коли я там був? Я вчора приїхав до вас, до Зіни, я ти сюди, що, не заходив? Заходив, а потім прийшов до Зіни і все, і ну, поїхав. Ну, а то ти тоді й бросив. А, ну може. Ми думали, що ти там? Коротше, Свята купила кнурятину. Да. Наділили шашликов, сіли за стол. А воно, чи козлятина, чи чорті що, я не пойму. Я два кусочки з'їв, ну щось, думаю... Колік, Колі, кажу, Коля, ну попробуй, кажу, ну, кусок м'яса, що ж не таке. Той каже, ой, фу, виплюнув зразу. Ну, понятно. Потравляться. А де ж він його покупав? Це Свята купляла. На базарі, мабуть. Ні, десь там в магазині, як з роботи йшла, десь там, каже, завжди покупаю. Я коли останній раз їздила до бабки на день рождения, до Олеги Леонтьевни, саме більше мені там понравилось колбаски. Він десь взяв сирі колбаски з сиром. Типа купати. Запік в этом, в духовці. Ой, вкуснятина була. Лучше даже, чем Надя оті діла домашні. То були вообще. Такий вкус хороший. Я кусочок з'їла, Надя мені ще кладе. Ой, кажу, це за це спасибо, кажу. А так там нарізки, які вони густолітні треба. Ми тут у нас і не будемо робити ті нарізки. Надя привезе часть готового, тут до готового, і якраз сядемо. У нас всього 8 чоловіків читала, да? Mm-hmm. Навіть з бабушкою 4, ти 5, я 6, Зіна 7 і Надя 8. Все, і сідаємо от і до. Вони стіл... Це коли буде день рождення? Це чиє день рождення? Що? Це чиє день рождення, не пойму. За чиє день рождення ти розказуєш? Про що ти розказуєш? За про... Надіне. Де воно буде? У нас. А хто буде в гостях? Я розказала тільки що. Хто? Ти чим слухаєш? Все тільки 4, ти 5, я 6. Зіна 7, треба 8. Все, більше нам не треба. Щось не сходиться. Нас от троє, Надя 4. І 4 ситників, так? Да? Так. 8, так? Да, да? Якщо бабушка приїде, 4 ситника. Не візьму. Та там собаки не бросять. Сідаємо так. Хорошо, на кроваті, під стінкою, де акваріум стояв, і по углах. Ті, що не встають, тільки кушать. Нам подавати можна під край сісти, щоб ми виходили хорошо, і все. Розпорядок дня зробили. Ну так, знаєш, вона договарювала ага. Со мною. Якби я не пообіцяла... Церемонімейстер бал. Ми договарювалися. Я от це перший і останній раз. Більше не буде. Ну, він каже... Моя правильно каже. Своє день рождения треба відмічати вдома. Смотри, скільки ми з тобою кружилися. І вийшли на ресторан. Тому що вона каже, що я буду в Зіни, твоє день рождення. Що я буду в Ситніку, твоє мама, день рождення. Що я буду ще де-то, коли в тебе день рождення. Значить, так не виходить, я думаю, а вони всі поболіли, вдруг вона збила, і там не треба, і там, і ще й не приїде туди. А туди приїхало тільки 3 чоловіка. Іра, Гена і Діана. Ну і хватить. Менше народу, більше кислорода. Посуда буде. Ой, красивый. Який. Приветик, привет. Христос воскрес. Воистину воскрес. Это, так я кажу, это. Кажуть, щоб Надя приїхала, сняла квартиру тут десь от на первому. Вся квартира здається ось. Все, продається. Продається даже, да? Продається, вон банер. А, вон, висит. Продам, да. Банер висить. Хто це каже? Ну, люди кажуть. І я так думаю, що може, хай Надя приїде купить квартиру і тут. Это. Мене клещ не упав на мене. Бо Коля вчора на собі кліща знайшов, каже. Клещ присосався до кулі. Кожного своя голова на плечах. Щоб вона приїхала і за тобою ухажувала. Коли? Зараз. Зачем за мною ухажувати? Я сама собі варю. Я сама в туалет хожу. Сама стираю. Що ухажувати?
Я що, лежу паралізована, ходити не можу. Сліпа? Ні. Зачем надо? Ну, щоб купати тобі ділила колбаски. Колбаски купати. Не треба мені. Сальтісон буде запікати. Або не очепиться. Або не очепиться. Не треба. Хай живе в себе. Де чо родився, ти, мам? Там і прожився. А де ти... родився, там чо і прожився. Чого ти кричиш на весь город? Правильно Ірина сказала. Приветик. Привет. Чого ти кричиш на весь город? Ти що, емоції, емоції. Вона як села, знаєш, села. Да? Села приїхала. Хто села приїхала? Та ти. Ну так і що? А ти де родилась? Там згодилась? Ну і що? Ну драс, у мене син є, який побачив, що я болію взяв. А в неї хто? Ой. Як би хто і не хто? Це не можна так казати, бо сьогодні син є, завтра нема. Мене рівняє. Мам, не можна так казати, бо сьогодні син, є, сьогодні син є, а завтра нема. Я нікому нічого не желаю. Зробили, ходе і спасіба. Ти кажеш, а в неї хто? В тебе син є, а завтра нема. Та ну що тепер робити? Ми всі під Богом. Поэтому так казати не можна. Ми всі під Богом. От шарахне ночу і нікого не стане. І ти може бути. Ну от і все. І будеш ти одна, як Надя. І будеш просити Надя, прийдь, поможи. А що мені Надя? Надя, вроді, моя сестра чи хто? Мало, що в твій канал залізла. Мало. Якщо б така нагла не була, вона б зараз би не ходила. От це одне хорошо. Понимаєш? Це правда. А що от правди психова? Ой, як хорошо, як сонце заходить, да, вообще приїздить. От це от моя погода. Сразу, от це моя погода. А бачу плохо. Силове, Самвелове, от бачу голова, от окушка, а цвіт глаз я не бачу. Так і я не бачу твій цвіт. Якесь п'ятно. Якесь темне п'ятно, не бачу. Я колись вийшла, да? А тут бабушка сиділа, голова яку... Скільки пальців? Це потім я... Один. Ну, а так? Один теж вроде. Ну, а от так? Два. Ну, як ти не бачиш? Ну, так, а що це за... Сказочниця. А чіткості нема. Ну, а як ти хочеш, щоб чітка... Ну, я не бачу. Я, дорогая, чітка не бачу. Не бачу. Та я дивися тут. Самвелка, якби воно так слышиш? І осталося, я нічого не хочу. Що я нічого не хочу. Є мені... теж з очками. А. Читати ну, є в очках. Ну, в неї это, плюс 0,75. У мене плюс півтора я не бачу, а у мене плюс це. Воно сьогодні щипало. Оділа щипає. На сонечку, все видно. Воно хай би Зіна дивилась за тобою. Ні, я не проти. Я ж не те. Я не проти. Не сиділка, да? Я не проти. Чого? Ні, я кажу, ти ж не проти. Я не проти. Ні. Щоб ти була. Так Зіна проти. Чого вона проти? Хай ще цілий день не сидить. Утром, якщо вона там вдома ночує, приблизно. А для чого ти ж сама кажеш? Ти сама хоч? Їй не треба нікого. Вона ще сама все справляється. Поки нікого не треба, я сказала. Їй не треба. Зіна, не треба. Ну мені Коля предложив, що каже, Надя, хороший варіант. Каже, Надя, хороший варіант. Приїдеш, квартиру знімеш і в домі, чи в сусіднім. Кота забере, буде жити на сьомій квартирі, будеш знімати, будеш там і скільки сплатити. І буде вона ходити, там і пирожки буде тут жарити, буде на неї домой приходити забирати пирожки. І буде за мамою, типу, дивитися. Хазяйське, що хочете те й зробіть. За вами ситуація. Як ви рішите, так у вас і буде. Зрителі пишуть. Зрителі це Коля предложив, щоб Надя. Коля предложив. Коля предложив. Коля хай собі візьме. За бабушкою дивиться. За бабушкою дивиться. Коля хай собі візьме. Предлагати можна і зрителям, і те. Ну він правильно сказав, що... Кому кажуть, повинна бути своя башка. І думати, я треба там чи не треба. Чи може мною і не нуждаємося, розумієш? Розумієш ще? Коля собі візьме. Я нічого не хочу сказати проти. Ходе, слава тобі, Господи. Бігає, хай бігає, благодаря цьому чоловіку. Не кожен візьме до себе на канал, посаде квочкою рядом і просив більше, як вона. Просив людей, вийшли, yeah. Вийшли на одну ногу, на другу ногу. Це ще нічого. Ну як вони просили на трусина ето один раз, я була в шокі. Мені було навіть противно там сидіти. Пенсію отримує, хай навіть 2,5-3 тисячі. На двоє трусів не може купити. А? Зачем просити на труси, на все? Позорище, позорище.
Своя ну, це ж я предложив. Мішка, шкура на лиці, а не сидіть кліпати глазами. Дайте, дайте, дайте. Я сказала давно, дай-дай, уїхав в Китай. До свидання. Кроме Самвела, нікого не бачить. Мені за його обідно. Бо він ніколи не, він дивиться, сидить з ним, іде по ступінку з ним, прийде до мене, я не спію рота відкрити, що-небудь сказати, уже пише. В автобусі їде чи в машині, теж телефон. У ванну лізу, теж телефон. Він перетруждається. Він ужасно перетружається. А це нікому не понятно. А вони завидують, падли такі, і пишуть. І не спіла вона не цей раз, а прошлий раз уїхала. Ще спустилась тільки по ступені. Мені сказали, не треба їхати. Уже мені дзвонок. Алло, Тетяна Васильівна. Я говорю, да, бачу, ну, ім'я не пише, дзвонок, номер. Я тоді бачила хорошо на телефоні. От, кажу, в чому діло? Тетяна Васильівна, гоніть оту, що сидить у вас на креслі. А вона сиділа якраз в тому креслі, де ми граємо карти, я сідаю. Ой. Коло дверей. Коло дверей. Боже, бідна Надя. Да, це ви слухаєте. Так, слухай. Вона така, каже, аферюга. Вона ще ізначально поклала ціль, щоб ви швидше померли і захватити цю квартиру. Я їй не сказала ні слова. Думаю, хай жінка їде додому спокійно. Не трата нерви. А зараз сказала. А потім, так, да, і не сказала. Ну, а ти вважаєш, це правда, що вона поклала ціль, щоб ти скорее вмерла? Знаєш, я тепер нікому не вірю. Я нікому. Я піймала її. А при чому тут її... Ну, як її буде квартира? На брехні вже її піймала. Іра мені сказала, як ти скажеш, чужій бабі я буду вірити, що каже, або своїй рідній дочці. Дочка каже, мама, я спросила цей раз. Тобі казала, Надя, отак і так. Да, вона мені лично сказала. Мамка купляє глазуровані сирки, покриті. Так це правда? Шоколадом. Брехня. Я ніколи не купляла. А я їй сказала, я сказала зразу. Вона каже, Тетяна Васильівна, ось, вона дивиться, не одне слово не пропустить. Не переживай. Вона більше за тебе знає, ніж я. Ні, Тетяна Васильівна, я не казала. Це зрителі пишуть, оці, що заглядають. Я вже давно все сказала, все рішила. Думаю, ладно, я попитаю, раз так Іра. Іра сказала, казала. Так що я вірю своїй дочці, а не чужій бабі. От і все. І тепер мені не треба нічого казати. Я не вірю. Я не вірю. Фати раз збрехати. До свидання. Я можу збрехати, от Самвела сказати. Самвелка хороша, бо він мене ругає, я знаю, що я з'їла, допустим, або перекусила. Між їдою, або після 10 чи 2, щось взяла. Жруть сидять у кіно, як ставлять усе. У мене жадності на м'ясо нема, що вони там утку, гуску ставлять, зелень у мене це достатньо, от так. І м'ясо, і зелені. Ми з Зіною вчора чи позавчора, да? Пішли в той магазин, набрали, скільки мені треба. Зелену рибу не брали. У мене ще є красна риба, я не солила її. Один раз запекла, ну і що? Їла, от, а то раз солила. А в мене ще є два штуки в місті. І що? І один. І я не трогаю. І далі що? І далі нічого. Придержуюсь. Все. Як тільки придержалася. Як придержується, в неї сахар на рівні. Як тільки що то зробили. І Зіна мене, ти думаєш. Ти кажеш, я можу збрехати, як я їм. Ну, а що ж вона? Не як ти їдеш. Ти кажеш, я можу збрехати, що я поїла, не поїла. Ні, ну я з тобою можу так щось. Ну а так людям я ж нічого не кажу. Воно їм не треба. Я не вважаю, що Надя якась не... цель, щоб ти погибла. Надя прекрасно розуміє. Ні, об цьому речі ні. Та це бред. Це тут дурні тітки дзвонять, тобі херню кажуть. Да. Цель поставила, щоб ти вмерла. І що? Ну вмреш, буде Надя сидіти в недогарках. Все. Яка квартира? Я квартиру продам, та й до свидання. Ти вже давним-давно казав, не буде мами, не буде маминих друзів, в тому числі Надя, Зіна і другі, і треті. Ось сидить чоловік, от, а з ним нельзя так балакати. Побачиш, пройде, дай Бог, пройде, всі довольні, всі ситі, йдуть. Я скажу, можна ж час балакати? Ні, телефон не включений, тось, ютуб, нічого. Можна? Тільки що почнеш казати, у неї такий характер дурацький, що каже такий, як у мене, далеко. Та це тільки що скажу, відкриває ету,
роздівалку, тягне свою сумку, все, їду додому, їду додому. Так і їжджаю. Тільки нерви мені не мотай, а будеш не догарським нерви мотати, а не мені. Ти приїхала мені нерви, сахар повишив. Забирай сумку, шуруй. Як вона тоді була, як поругалась з тобою одне врання. Ага. І сказала Самуелу, не приїжджай, я все. На операцію, я передумала. Не... Ну, передумала все. Так, так. А ну, тоді... А потім? А потім посиділа, подумала, що без Самуела вона пропаде. І пише, приїжджай, Самуелка. А якщо б, а він казав, я не приїхав. Я б не приїхав. І що, на тому связь би порвалася. Вона каже, а якщо б я не позвонила, ти приїхав? Ні, ну чого я буду їхати? Сказала, ні, все. Чого я буду їхати, що я? Уговарювати буду, чи що? Ну, так. Да. Детський сад, чи? І все. Савал такий, сказав і до свідання. І він би не приїхав. І зараз би сиділа там вдома. Нікуди. Не з пиріжками мотала, а сиділа би вдома. Так що, от этого їй хватить до кінця дня. Благодари Господа, ходи, ходиш, ніхто твоїх цих років не забирає, це твоє, що дало Богом, та й буде. А те, що ти там балакаєш, кудись далеко ходить, сяду на велосипед, сідай. Колись навернешся, що то случиться з суставом, от тоді й подумаєш, де брати гроші, щоб поправити тут усе. Значить, не мотайся, подарки не купляй. Дорогі, не ділай, оце, що я согласилась. Хай дивиться, що 65, що це вроді би юбілей. А чого вона хоче тут, я знаю чого. Тому що хлопці ніколи не приїдуть. Глянь, як швидко, да? Швидко, розпустилися. Да. Такі да. Красиві. То були закриті. Були закриті. А зараз розпустилися, які красиві цвіти. Прямо на глазах. Прямо на глазах. Ладно, піду я. Уже домой? Да. Чи сюда? Не, домой піду. Все, хорошого дня вам. Спасибо. Да, пока-пока.